Але так, якщо, якщо я раптом скажу у сірі, то зразу виправляєте. Mm -hmm. Можемо? Вітаємо глядачів Ютуб каналу Агенції Інтерфакс Україна. Традиційна пресова конференція, дискусія, діалог політичних експертів в понеділок о 12-й годині. Даруйте, логістика нас трошки затримала. Традиційна наша прес-конференція. Під час війни це вже 41-ша конференція, яку ми е, започаткували спільно з Віктором Небоженком і Вадимом Карасьовим. А взагалі це вже не один рік такої нашої роботи. Сьогодні 327-й день війни Росії з Україною України з Росією. А говорити ми будемо про повоєнне облаштування України, при чому почнемо з її міжнародного позиціонування, і от з політичними експертами Валентином Гладких і Олегом Саакяном поговоримо про можливість утворення в повоєнній Європі з переможною Україною Союзу Великобританії, Польщі. І Литви. наскільки можливий такий союз, ми розуміємо, що певні його ознаки проявляються вже сьогодні, але як він може розбиватися і яким чином він може бути в рамках Європейського союзу, в рамках глобальної світової безпеки і глобальної світової економічної співпраці, от про це ми сьогодні спробуємо і поговорити. Нам закидають інколи що. Мовляв, ми не завжди торкаємося актуальних тем от тих таких гарячих, пекучих, які мають місце у нас в країні. Так, ми щодня рефлексуємо ті трагедії, які відбуваються в країні. Ми бачимо, що відбулося в Дніпрі, бачимо ці садистські, фашистські, рашистські напади на українське мирне населення. Здавалося б, ну, де британо, польсько-український. Литовський союз і де твій реальний стан речей, який зараз є в енергетиці України, Україна в її економіці, якщо ширше брати, в настроях населення. Але саме ці обставини нас зобов'язують говорити про те, яким чином переможна Україна буде входити в нове повоєнне світове співтовариство. Пане Валентине, з вашого дозволу, починаємо з вас. Прошу. Добрий день, дякую. Колись давньогрецький філософ, якого взагалі вважають батьком філософії Фалес сказав, що найпотужніша і найсильніша річ у світі це необхідність, бо вона над усім має владу. Так от, якщо ми згадаємо ну, історію України, навіть новітня, то ми побачимо, що Україна як сама входила і входить в безліч різноманітних міжнародних організацій, так і навіть стояла біля витоків окремих організацій. Ну, наприклад, ГУАМ, якщо хтось пам'ятає, була така організація, навіть офіс тут поруч неподалік був, але більшість цих організацій свої діяльності продемонстрували ну свою, м'яко кажучи, сумнівну ефективність, що цілком закономірно дає нам питання. Підстави поставити питання, а чи не буде цей новоутворений союз ну, таким самим суто номінальним явищем? І от я схильний думати, що ні, не буде, тому що до виникнення цього союзу спонукає не якась абстрактна ідея, не якісь там. Знаєте, це якась демагогія, якщо так можна сказати, пропагандійська, а виняткова конкретна історична ситуація, яка вимагає певних дій і певних реакцій. Тому, ну як може забігаючи наперед, можу сказати, що я схильний думати, що якраз цей союз ну він. Буде і далі позміцнюватися, набувати реального змісту, не лишиться лише таким номінальним, знаєте, що зібралися, пофотографувалися, рука потискалися, і все, функція типу, виконана, да, можна при зрелізи писати і радіти. Схильне думати, що якраз буде абсолютно інакше. І схильне думати, що саме це утворення воно відіграє важливу роль. По перше, як на шляху України до євроатлантичної інтеграції, а по-друге, на Позиціонування України вже в межах цієї цих організацій після того, як ми набудемо там членство. я схильний думати, що це буде як своєрідний шлюз, якщо так можна сказати, і про це говорив ще й до війни. Що євроінтеграція України цілком може відбуватися шляхом утворення своєрідних таких блоків, де частина блоку буде членами Європейського союзу і НАТО, а частина в даному випадку України не буде членом Європейського Союзу. І не буде членом НАТО. Ну, але війна внесла в корективи да, в, в ці умов, умоглядні конструкції, і ми бачимо, що швидше за все Україна набуде ну, членство в цих євроатлантичних структурах. Ну а цей блок. Він ну буде відігравати роль своєрідного шлюзу. Ну і на сьогоднішній день він вже працює. Тобто, дуже багато того, чого не хочуть або не можуть, або побоюються робити окремі європейські держави, там і члени НАТО. Ну, цілком можливо робити через цю новоутворену структуру. Це один момент. Другий момент, що треба розуміти, що насправді цей же ж блок він виникає не на порожньому місці. Тобто, це не є союз міча і Орала, да, як Остап Ібрагімович і ні Ібрагіма. Що Часап Ібрагім Бендербей говорив. Це має достатньо довге історичне коріння і ну, певно, історичні, натякі ресентимен, ну, ресентимент, якщо так можна сказати, навіть місця е, багато хто да ну, це вже відзначив. Третій аспект, що це таки я вже говорив про ці виклики. Треба розуміти, що це спільні виклики для всіх учасників цього союзу. тобто, всі говорили, що якщо ми подивимося навіть на європейський союз, це стара Європа. Там Південна Європа, Північна Європа. Вони по різному дуже багато речей сприймають. Не те, що вони категорично протилежним чином їх сприймають. Ні, вони просто мають певні відмінності в поглядах. То зрозуміло, що країни колишнього соцтабору можна так назвати, да, зараз ми називаємо ці країни країни Центральної та Східної Європи. Вони дещо інакше сприймають як Російську Федерацію, так і її експансіоністську імперіалістську політику, а відповідно і війну в Україні. І це якраз і підштовхує їх до більш активної позиції в, в цьому конфлікті. Це також дуже важливий момент, і ще одним важливим. Моментом є те, що ну не треба нати багато хто почав говорити, що, що що це таке, та як таке може бути, то це ж там європейський союз, там всі між собою мають співпрацювати. Але практика і статистика свідчать дещо про інше, що навіть в межах цього цілісного європейського союзу все одно існують певні кластери. Ну кластери держав регіональних, переважно, які мають більш тісну співпрацю між собою, ніж, наприклад, ну з одними державами більше ніж з іншими. Ну, зрозуміло, що наприклад країни Балтійські вони мають значно більш тісніші стосунки з скандинавськими країнами, ну і з країнами Ну Великої Британії. В силу певних географічних, я би навіть так сказав, і культурно-історичних обставин, так само, як, наприклад, та сама там Польща, Чехія, да, тобто вони там більше, мабуть, орієнтуються на Німеччину, на ту ж саму Британію, ніж, наприклад, на Португалію чи Іспанію. Знову ж таки, в силу певних об'єктивних географічних обставин, те саме можна сказати і про країні, країни Півдня. Це не означає, що оці от регіональні коопераційні кооперативи, давайте так це назвемо, вони якось суперечать самій ідеї. Універсального Європейського Союзу ні, просто універсальна ідея Європейського союзу відкриває можливості, зокрема для такої ну, регіональної, якщо так можна сказати, кооперації. І дуже добре, що це от блок шлюз, я би так його назвав, бо на сьогоднішній день ну, він формується. Ну і також треба відзначити, що. Я говорив про те, що вже да, колись до війни також таку можливість розглядав, але тоді вона мала більш такий умоглядний характер. А на сьогоднішній день треба розуміти, що. Є об'єктивна зацікавленість в Україні, тому що зараз після того як Україна набула цього статусу кандидата да на набуття повноцінного членства в ЄС. Коли я практично не бачу політичної можливості відмовити Україні від набуття да, членства в ЄС і в НАТО, ну я думаю, що Європейський союз і НАТО шукає також прийнятні способи і механізми, як зробити входження України максимально ефективним як для України, так і для цих структур. Ну, знову ж таки, тому що, повторюся, що це ну, є перепади тиску. Да? Тобто, треба узгодити купу нормативно-правових актів, треба узгодити ну, купу суто економічних. Речей, щоб знаєте, щоб щоб не не, не зіграв оцей відомий закон Райнерта, Тай да, від закон про те, що при об'єднанні двох економік в, в у найменш розвиненій економіці першими гинуть найбільш розвинені е, галузі. Ну і це також ну, підтверджується. Зрозуміло, що в перспективі це все відновлюється, але на першому етапі ну саме так це відбувається. Ну але після і в умовах війни у нас і так по суті, економіка значною мірою зруйнована, і нам зараз, скажімо. Так, є значно менше підстав для побоювань, ніж, наприклад, побоювань було до війни. Да? Бо пам'ятаємо, треба захистити вітчизняних виробників. Їх насправді треба захистити, бо вони дають робочі місця, вони платять податки. Ну а на сьогоднішній день вже з цим простіше. Ну те саме стосується там із Зроблю буквально невеличку ремарку. Так. От треба захистити вітчизняних виробників, бо вони дають робочі місця і платять податки. Але ж польські виробники дають робочі місця українцям, так. які платять податки в. Польщі нутім біженцям так я про це я до того про це ще не дійшов. То але треба розуміти, що колись коли поляки масово поїхали на заробітки в німеччину, ну то між німецьким урядом і польським урядом були доволі складні і жорсткі дискусії з приводу цього. На що німці доволі популярно відповіли полякам. Що праця в умовах ринкової економіки це також є ресурс і фактор виробництва. Ну тому, якщо ви хочете цю працю мати, то ви маєте платити за неї ринкову ціну. Ну бо цілком закономірно, інакше її куплять інші. Тобто, я повторюся, це от якраз ці шлюзи. Те саме було, наприклад, з Румунією і Болгарією. Пам'ятаєте, коли ви набули членство в Європейському Союзі, але не ввійшли на той момент ані в Шенгенську зону і не ввійшли до спільного ринку. Праці, да, щоб обмежити мобільність робочої сили в Єврозону, Єврозон, ну, да, тобто е, тому ну, це також є певні шлюзи. Чому тому що є певні інтереси і одних, і інших, і є певні загрози і виклики для одних і інших, тому як висновок, щоб не забирати за багато часу, е, цілком зрозуміло, що на даний момент. Це утворення швидше за все буде виконувати якісь військово-політичні задачі, да? тобто і бути інструментом ще одним інструментом для вирішення нинішньої безпекової ситуації, яка склалася в Україні і в регіоні. Але в перспективі я схильний думати, що вона буде відігравати і функціонувати як оцей своєрідний кластер, про який я говорив вище вже в межах об'єднаної Європи. Ну і зрозуміло, що це також ще одне свідчення того, що ну подобається це комусь, не подобається це комусь. Ну але Україна на сьогоднішній день розглядається Європою точно. Ну і світом також більшістю. Ну якщо раніше сприймалося як проблема, то сьогодні розглядається. Це як один із можливих ключей до вирішення цієї проблеми. Тому, ну чому сказати, гріх не скористатися такими геополітичними сприятливими обставинами для того, щоб не вирішити свої стратегічні задачі. Що зрозуміло, що все це дуже дорого нам коштує і в плані економічному, і найголовне в плані ну, тих життів наших співгромадян, як військових, так і цивільних, які ми ну, щодня на цій війні втрачаємо. Валентина дякую. Знаєте, я от ще десь в середині 2000-х я пояснював українським підприємцям, які Платили невисоку заробітну платню найманим працівникам. Ці працівники працювали в поганих умовах праці. Кажу, що з вами уже конкурують поляки за вашу робочу силу конкурують поляки. Якщо ви не будете з повагою ставитись до робітників, то ви просто їх втратите. І ви знаєте, так воно й сталося на Тернопільщині, на Львівщині, в інших західних і центральних областях України. Ряд дрібних виробництв дрібних середніх зачинилися через те, що їхні робітники просто поїхали до Польщі і до інших країн. Пане Олеже, отже, що ви думаєте про перспективу такого союзу? Можливо, можна торкнутися і гуманітарної складової. Дякую. Так, дякую дуже. Я тут, мабуть, надбудуюсь дещо над тим, що було сказано Валентином, тому що дійсно такі союзи, перш за все, від необхідності. Але потрібно розуміти, що. В основі геополітики завжди лежить геобезпека, геоекономіка і геокультура. І перш за все, країни взаємодіють, об'єднуються, виходячи з того, кого вони знають. Чому це об'єднання ми зараз розглядаємо саме от в такій конфігурації: Польща, Литва, Британія. Як мінімум для цих країн не стоїть питання, хто такі українці, хто така Україна. І це вже. Певний хороший заділ для того, щоб рухатися далі. Тому що якщо ми говоримо про Італію, чи якщо ми говоримо про інші країни, то для них Україна це інкогніта. І саме тому перше завдання, яке стоїть для того, щоб вибудовувати будь-які союзи, це Україні потрібно зрозуміти, хто вона, хто ми є на геополітичній мапі, яке наше місце та роль, і просувати себе в культурному просторі інших держав. Це розширюватиме поле і простір для того, щоб вибудовувати союзи. Тому що тільки після того, як ми відповідаємо на питання, хто ми, тоді ми можемо дійсно розраховувати на те, що буде, буде комунікація, комунікаційне поле, і далі ми зможемо рухатися до економічних, безпекових і інших питань. З Британією, якщо хтось думає, що тут велика дистанція, то просто раджу подивитися, що таке розтягнутися червоною тонкою лінією. Для вас стане зрозуміло, що Україна доволі серйозно вписана в британську істеріографію, в британську культуру, літературу. Можна подивитися образ Мазепи і в британській культурі. І тоді стане зрозуміло, те, що для Британії, як для імперії, а Британія проходила свій шлях імперськості і трансформації в постімперську державу 21 століття. З відмовою від частини колонії, але тим не менше з геополітичними амбіціями в масштабі всієї планети. Для неї Україна зрозуміла. Для них зрозуміло, чого можна очікувати від України, зрозуміло, що можна отримати і як можна взаємодіяти. Для поляків, для литовців, так само ми і зрозуміли. Би більше якщо взяти між собою поляків і литовців, то в них питань, які би їх роз'єднували дуже дуже багато. Але Україна для них є об'єднавчим питанням. Через безпекові загрози, через наявність в єдиному безпековому соціокультурному і економічному просторі, так само, як, до речі, зараз Україна стала об'єднавчим фактором для Польщі і Німеччини, в яких також двосторонніх відносин все не дуже гладко, хоча вони в Європейському Союзі, хоча вони всередині НАТО. І ось один вже з елементів того, що Україна в сьогоднішньому в сьогоднішній ролі захисника європейського простору. Захисника ліберальної демократії, самої ідеї в боротьбі з авторитарною Росією, яка а, виступає за демонтаж системи права, вона вже є сама по собі суб'єктом, який об'єднує. Чи ми капіталізуємо це, чи ми усвідомлюємо цю нашу об'єднавчу роль для багатьох інших країн, які би не сіли би за стіл, якби не було би фактору України? Сподіваюся, що профільні люди, які займаються геополітичним плануванням, це розуміють. Залишимо просто на полях. Це один з елементів цієї ролі. Друге: повоєнна розбудова, економіка, геоекономіка. Відкриється шалений ринок, починаючи від ем, ринку відновлення і розбудови. Стільки публічних просторів потрібно буде розбудувати, збудувати інфраструктуру, починаючи від парків, завершуючи дорогами, лікарнями, військовими частинами, власне, всім будинками. А також копалини. В нас недовикористаний потенціал видобутку газу, нафти, титану, рядка зьома в багатьох, багатьох елементів, які необхідні для європейського. Ринку для європейської виробничої кооперації. Те, що зараз закуповується в Китаї, закуповується в Росії, на інших ринках, в Африці і в Індії. І таким чином ми вже розуміємо, з ким в нас є поле для співпраці, а хто наші конкуренти в світовому розподілі праці. І тут необхідно з одного боку те, про що сказав Валентин, не забувати про те, що в нас є свій національний інтерес і що і як нам використати цей потенціал. Тому що компанії будуть змагатися в тому, хто сюди перше зайде, хто візьме контроль за цими сферами. Очікувати, що будуть займатися благодійністю, не варто всі будуть розраховувати на прибуток, на свій інтерес конкретний, і наше завдання вибудувати таку стратегію внутрішню, щоб по максимуму використати міжнародний капітал для того, щоб наростити глибину переробки цих елементів, тут формування доданої вартості залишити в Україні. Наскільки ми це можемо зробити? Поляки, литовці в цьому випадку є частиною нашого східного або центральноєвропейського регіону. І економічна кооперація, зокрема в тому, щоб виступати разом на загальносвітовій мапі, для них є абсолютно зрозумілою. Кожен по окремісті це достатньо невеликі ринки. А разом це вже спільний. Достатньо серйозний, зрозумілий ринок, в якому можлива кооперація технологічна, в якому можлива кооперація економічна, фінансова, і Британія в цьому випадку виступає суб'єктом чи виступає агентом для виходу на міжнародні ринки капіталів, на геополітичний рівень туди, куди зараз і Литва, і Польща, і Україна самостійно не зможуть вийти, тому що все ж таки Британія а, є глобальною країною, яка опинилася там. Ще задовго, за століття до того, як ми повернули собі свою незалежність. І зрозуміло, що ключові фінансові структури так чи інакше знаходяться в Лондоні. Зрозуміло, що систему офшорів було запроваджено саме Британією, їх присутність глобальна по всьому світу. І Їх компанії, які налічують більше ста років, займаються консалтингом, інвестиційною діяльністю в усіх куточках світу. Для нас це вихід на глобальні капітали, геобезпека. Якщо з російсько-українською війною її завершенням думаєте, що загрози для нашого простору зникнуть, вкрай сумніваюся. Починаючи від загроз на власне полі пост Росії, і зараз я не хочу навіть вступати в дискусію, чи буде Росія, чи буде щось інше, чи буде зміна режиму, чи фрагментація, байдуже, який би сценарій би не був, це буде територія експорту хаосу. І хто стоїть а, на прикордонному пункті? Перед цим хаосом Україна. Тут буде фізична чи метафорична стіна, за якою білий ходаки. І чорна застава, чи як там у... стіна. стіна, вона буде тут. І сюди будуть відправляти своїх як по фільму, і по книзі бастардів і тих, хто не має права на спадок. Тут будуть шукати кращої долі. І ця роль України залишиться. А чи може вона бути нарощена? Може, тому що є ще інший простір: є Кавказ, є Середня Азія, є Чорноморський регіон ширша. І для України безпекова роль абсолютно є органічна, з якою ми виходимо вже з певними картами на руках. Чи цікаві ми світу в такому вигляді? Цікаві. Британії точно. Тому що для них, наприклад, безпека Чорноморського регіону є однією з екстенційних потреб. І тут також вибудовується цей чотирикутник. Єдине, що чому я пішов одразу не від цих чотирьох країн, а трішки ширше, але акцентуючи на них, тому що вони для нас вихід в інші регіони. Литва це кооперація в рамках Нордік. Це співпраця з усіма північними країнами. Є таке об'єднання Нордік 8, спільні засідання парламентів в них відбуваються, спільні проекти по технологіям. Це фактично міні-Європейський союз середині Європейського Союзу. Зуміло, що ми не нордична країна. Ми туди фізично входимо, так само, як, наприклад, об'єднання тюркських країн. Ми не є тюркською країною. Але в нас є Кремли, в нас є кримські татари. І це так само для нас вихід на тюркський світ і можливості і там бути присутніми, як мінімум у вигляді спостерігача, як мінімум у вигляді кооперації з іншими державами. Литва для нас забезпечує скандинавський вектор. І тут одразу Балтійські країни кущем об'єднуються. Тобто в цьому об'єднанні ми можемо чітко виписувати свою роль для Північної Європи. Британія вже сказав, це глобальний доступ, це глобальний рівень, де ми можемо скористатися співпрацею з Британією для того, щоб виходити в інші регіони. Для нас важливо відкривати глобальний південь і самостійно, і в певних коопераціях. І, зокрема, Британія тут для нас зрозуміла абсолютно партнер в цьому. Польща це Центральна Європа. Це шлях на Німеччину, це шлях на центральноєвропейські країни. Це те, де поляки вже свої, а ми поки ще не свої. А для, для поляків ми свої. І це можливість співпраці туди. Тому другий момент це важливо а, усвідомлювати, що такі союзи і кооперації не тільки а, існують статично в рамках, а що ми можемо зробити разом для нас. Ні, вони можуть бути інструментом для того, щоб виходити назовні для того, щоб просувати себе через кооперацію на інші ринки: безпекові, культурні, економічні, а зрештою, геополітичні. Україна не має права продовжувати себе вести інфантильно в міжнародній політиці. Вести себе як не по розміру мала країна. В нас є купа потенціалів, які необхідно використовувати, і ми дорого зараз сплатимося. За те, що ми занадто інфантильно прикидалися маленькою країною, яку авось приніс. Якщо ми найбільша територіальна країна Європи, якщо ми країна з покладами, які входять в топ-3, в топ 5 в залежності від того, яке, які поклади ми візьмемо в світі або в Європі, з ринком в 30-40 мільйонів людей. То значить, ми маємо і вести себе відповідно. І зараз завдання перед елітою стоїть перш за все, це усвідомити, хто така Україна, яка її роль та місце, і яка наша додана вартість для наших партнерів. І тоді ми можемо розраховувати на повноправні партнерські союзи. Бо коли ми створювали союз на кшталт Гуам, абсолютно вірно, що це? цей союз був начинений чимось, в нього була якась місія. У нього були якісь зрозумілі чіткі інтереси завдання? Ні. Він просто пішов від економіки, від намагання: або тут от об'єднаємо зараз заробимо. Ну, бізнесова логіка. Да, це, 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 це взагалі, ну тобто. Політику ігноруємо, геобезпеку ігноруємо, геокультуру ігноруємо, і тільки отут під Ну тоді потрібно було створювати бізнесову структуру, бо інакше воно розвалюється. Ну, власне, Гуам і не знайшло свого місця в світі. От таких мертвонароджених проєктів за роки незалежності в нас є низка. І потрібно зробити висновки, чому вони не злетіли, і подивитися. Що ми не так робили, там є колосальний досвід, який нас виведе, зокрема, на ті речі, які скаф, і також багато інших цікавинок, тому що ми якимось дивним чином, за роки незалежності, повністю, вибачте, прогидали африканський напрямок. Один лише з елементів, от як воно здається, би мало пов'язано було би. У нас була така чудова реформа колись <кхід> при одному з найпатріотичніших міністрів оборони, коли в нас позакривали, реформували систему воєнного навчання. І позакривали військові училища, оптимізували військові це навчальні загрецента? заклади. Ви помітне, не я сказав? Ні, я, я, я перепитав, тому ні. що я не зразу зрозумів, про ні, кого ні. мова. Потім а, це... ну тут не важливо прізвище. Просто мається на увазі, що це було системно багаторічно, насправді напряму позиціонування, було... позиціонування було абсолютно патріотичне. Байдуже, яке прізвище мається на увазі, що це не один з тих міністрів оборони, які ми розуміємо, що були громадянами Росії, які демонтовували українську оборонку. А там могло бути будь-яке прізвище. Позакривали заклади. І який ефект в Африці ми мали? Правильно, всі сини президентів, прем'єрів, депутатів тощо поїхали вчитися в Росію. Тому що в них почетно було вчитися в воєнних закладах і, зокрема, вчитися в пострадянських. У точно ведеться про африканських депутатів, міністрів да, та, президентів. Так, та, та, та. та, та. Ну я ж, я ж сказав да, з Африки. Поїхали в Росію. Ми втратили гроші, ми втратили дипломатичні можливі впливи і всілякі інші. От здавалося би, історія, яка де вона там, де геополітики, а ні. Прямо. А в науковій сфері наші університети, знову ж таки, по африканському напрямку, у нас є філіали в Африці, а в них були всі можливості. І були запити, я навіть знаю, як країни африканські зверталися до наших вишів відкривати там. Знаєте, де в нас у Єдиний є філіал Українського університету за кордоном. Може, якщо є другий, мене виправлять, наші глядачі напишуть. Ну, принаймні не про те, що не мені відомо. <свіснен> відомо. Я тільки забуду. Про те, що мені відомо. Я навіть там був в Єревані. Тернопільського по-моєму, університету. Якщо не помиляюсь, це больно глянути, тому що там просто ректор. Будучи вірменином, який просто подобається йому цей університет, і він тягне все на собі роками. І це просто така от низова волонтерська ініціатива, фактично, бо воно б загнулося вже давно. Йому приміщення дають безкоштовно щось за один долар із серії в оренду, тому що економічно воно не обґрунтовано існування. Просто на персональній ініціативі. Ми недовикористовуємо цей потенціал. Чи кооперація в освітній сфері, в безпековій сфері з Литвою, Польщею, Британією для нас є вигідною, безумовно є вигідною. І вихід на треті регіони позиціонування Ну, На цьому я, мабуть, передам слово, ми ще подискутуємо, якщо залишиться час. Дякую. Тепер, якщо дозволити, кілька слів скажу я. От Спасибі Валентину, він задав на самому початку рамку необхідності. Тобто такий от союз він виглядає як природньо необхідним. Причому ця необхідність вона поділяється на кілька шарів, але цих шарів, які не роздільні один з одним. Колеги вже торкнулися безпекового аспекту. Це дуже важливо. Я тільки додам ще одну річ. От Хребтом цього союзу, безумовно, передусім. Мають стати Україна і Польща. У нас природні стосунки. Ця війна їх лише поглибила ці стосунки, і за рахунок того, що величезна кількість громадян України поляки прийняли на свої території, і ці наші громадяни вже стали частиною не лише польської сучасної економіки, але і соціокультурних процесів, соціальних процесів. Відповідно, ми з ними виглядаємо як значною мірою спільний ринок, передусім спільний ринок праці. Зрозуміло, що в даному разі з. Перевагою Польщі, бо українці шукають собі роботи в Польщі, але в умовах повоєнного відновлення до для поляків, для польських фірм для установ. Тут так само буде дуже і дуже багато роботи, і припускаю, що ті українці, які зараз працюють в Польщі, якщо тут будуть нормальні умови праці і заробітної платні, вони так само будуть приїздити повертатися в Україну і працювати тут на відновлювальних об'єктах. Литва величезне символічне значення має те, як литовські громадяни, литовський народ поставився до агресії Російської Федерації як нам. Максимально старалися литовці допомагати, то дуже важливий момент. Тут військова допомога вона вимірюється в кінцевому рахунку в грошах. От яка частка від бюджету Литви була передана на допомогу Україні? Це Все ж співвідноситься і з населенням. Тому Литва тут для нас є дуже дуже важливим партнером. Отже, в засновку виникає цей трикутник. Питання до чого тут Великобританія? Олег уже торкнувся питань фінансів. Я нагадаю, що в Британії живе і велика кількість українців, і велика кількість поляків, і велика кількість литовців. Тобто, ці три народи вже так само є частиною соціокультурної тканини Сполученого Королівства. Але Британія це ще і величезний міжнародний авторитет, це з одного боку член Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй. Яка безумовно буде трансформована після цієї війни, а з іншого боку, це країна, яка вийшла з європейського союзу, яка реалізувалася, реалізує цей свій досвід поза європейським союзом і виступає як окремий суб'єкт і один з головних військових військово-політичних партнерів Сполучених Штатів. Фактично ці країни виступають часто з єдиних позицій на світовій арені. Отже. Британія нам важлива ще і з цієї точки зору. Тепер така безпекова соціально-культурна річ, як Повоєнна доля Республіки Білорусь, ви пам'ятаєте, що колись Київське князівство, Велике Князівство Литовське, Королівство Польща і землі сучасної Білорусі входили в єдину державу Річ Посполита. Тобто, у нас є уже досвід співіснування в єдиному соціумі, попри релігійні розбіжності, мовні розбіжності, культурні розбіжності, тим не менше, Річ Посполита свого часу найбільше за. Територію населенням країна Європи залишила величезний слід в наших культурах: польській, литовській, українській, в, в, в Білоруській. І зараз, коли Білорусі опинилися в фарватері Росії, фактично Білорусь є співагресором, співучасником тих злочинів, які коїть Росія. В Україні я до речі тут на полях зазначу не розумію позиції української держави, хоча вона заперечується, вона напівофіційна, Що мовляв, українські офіційні особи виступили проти рівних санкцій, як для Росії, так дарути. Заперечили в так, вони заперечили, але ті, хто ці джерела, які е, повідомляли про це, вони не зняли цього, цього твердження. Ну і так чи інакше, ми бачимо, що е, врешті, решт на Білорусь не були поширені ті санкції, які були поширені на Російську Федерацію. А я, на мою думку, мали б були е, бути поширеними. Ну і тут знов е, за певними джерелами, нібито ініціатива не карати Білорусь виходила від української офіційної влади Куліба. Справді це запере... заперечив, факт лишається фактом, санкції не поширені. Так от, повоєнна... Доля Білорусі, тобто ми знаємо, що білоруський народ він прагнув здійснити демократичні перетворення, які були фактично потоплені в репресіях, коли Лукашенко узурпував владу, і Лукашенко зараз не визнається президентом цієї країни, жодною країною цивілізованою, крім я навіть не знаю, чи Іраном визнається, але Російською Федерацією і Північною Кореєю таки поки що визнається. Білорусь. Попри відсутність там корисних копалин, все ж таки є потужною аграрною країною. Вона важливий важлива логістична територія. Тому Білорусь має бути включена в оцей цивілізаційний проект Союзу Польщі, Литви, України і Великобританії. Нагадаю, що у нас уже знов таки є давній історичний досвід. Спроби такої співпраці, саме спроби. Нагадаю, 1429 рік, пам'ятаєте, з'їзд монархів у Луцьку. Він був скликаний з ініціативи Великого князя Литовського, Руського і Жмуцького, тобто фактично, з ініціативи е, суверена на той час литовського, українського і білоруського народів. А давайте згадаємо, хто в ньому взяв участь: Священно-Римська імперія, Візантійська імперія, держава Ватікан. Богемське Королівство, нинішня Чехія, Угорське Королівство, Польське Королівство, Молдовське князівство, Московське князівство, Тверське князівство, Рязанське князівство, Золота Орда, Тевтонський орден. Я даруйте, якщо я не всіх перелі... перелічив, але ну, здається, всіх. А, Данське Королівство. Бачите, забув Данське, Данське Королівство. Значить, отже. Була така е, спроба такої е, е, інтеграції, порозуміння, вирішення спільних проблем від тоді, які це були проблеми. Передусім, звичайно, е, релігійне протистояння, військове е, збройне протистояння, питання торгівлі. Е, тим не менше, така спроба була, і не можна зазвати її цілком невдалою. деякі елементи е, е, тих рішень реалізуються ще і по, і по цей день, принаймні на теренах Європи. Мала величезний потенціалний це е, от Валентин підказує, він Валентин не вмикає мікрофон, коли підказує, тому його не завжди чути. то Я Цей. Отже, був такий великий потенціал. Тепер ми його будемо спробувати реалізувати. Не забуваємо, що ніхто не скасовував проєктів Балто-Чорноморської дуги. Тобто Балтійсько-Чорно-Чорноморська, ця співпраця між північю і Півднем. Олег згадував країни Нордік. Нагадаю, що це передусім чотири країни Скандинавії плюс. Ісландія плюс зараз дуже активно туди шукають шляхів співпраці і країни Балтії, крім Литви, це ще Естонія і Латвія, які О, даруйте, Балтійці не люблять, коли їх називають ці країни Балтії, значить треба говорити окремо Естонія, Латвія, Литва. Отже. Тобто тут виникають дуже дуже великі перспективи такого неймовірно великого і динамічного ринку і товарів, і послуг Україна в силу нинішнього свого становища, фактично оборонця Європи, може виступати ініціатором такого союзу. Але є у нас, звісно, і певні перешкоди на цьому шляху, крім війни, якому все одно виграємо і. Ми подолаємо цього російського ворога, і цей союз, про який я зараз кажу, безумовно буде суб'єктом контролю. Акуратно скажемо постросійського простору. Внутрішня ситуація в Україні. Тобто ті країни, які можуть бути членами цього союзу, всі є демократичними з незалежними судами, з свободою слова, з розвинутим антимонопольним законодавством, захистом прав людини і таке інше до України. Тут досі залишається багато питань. Під час війни ми ці питання зараз не ставимо голосно, хоча ми звичайно їх фіксуємо. А по війні очевидно доведеться провести цілий ряд адаптивних заходів, які переконають наших партнерів і в рамках цього союзу, і ширше в рамках Європейського союзу і світового співтовариства, і новоствореної міжнародної безпекової організації, яка вірогідно буде створюватися на базі країн Рамштайну. До речі, зауважу, що всі перелічені країни, які пропонуються до цього союзу, вони є членами Рамштейну. Так, на полях зазначу 20-го числа. Чекаємо дуже цікавих рішень в межах цієї конференції міністрів оборони країн Рамштейну. Так, от Україні треба буде провести величезну роботу. По тому, що все таки бути гідною з точки зору демократичних стандартів такого союзу, дуже важливим є питання інфраструктури. Тобто, коли ми говоримо про єдиний ринок праці, товарів і послуг, нам потрібно забезпечити звичайно і єдину логістику, і в межах Балто-Чорноморської дуги, і в межах цього союзу, про який я кажу. Так, от очевидно, уже час розробляти проекти переведення українських залізниць. А нагадаю, ми маємо мало не найбільш розвинуту мережу залізниць в Європі. Тобто, щільність залізни... залізничного покриття в Україні, може навіть сама розвинена в Європі, найрозвиненіша в Європі. Нам треба її переводити уже на європейський стандарт ширини колії. Відповідно, транспорт має бути інший. Тобто, треба готувати цілий ряд суто технічних Технічних проєктів, які б забезпечили роботу цієї інфраструктури, фінанси. Те, що можна говорити про єдині митні правила, думаю, що це вже на часі. Але ясно, що не може бути єдиного інвестиційного центру. Тобто, очевидно, треба дивитися яким чином буде функціонувати фінансова система чи поєднання фінансової системи тих країн в умовах обігу електронного обігу грошей це не настільки складно ніж було коли гроші були нятково паперові і потребували фізичного обміну в конкретних обмінних пунктах але теж уже ці речі треба пропонувати далі звичайно ми перейдемо до пенсійного забезпечення там до Споріднення, акуратно скажу, стандартів освіти і таке інше. Тобто, тому що це ж, якщо говоримо про ринок праці, то ясно, що і стандарти освіти, і люди молоді мають можливість пересуватися між цими країнами і працювати, а зараз умовивши дистанційної роботи дистанційної роботи, то можна працювати в Польщі, а жити, припустимо, в Броварах, наприклад, отже, дистанційних послуг, от всі ці речі вже можна за. Зараз проговорювати і над цим треба думати. Поки що в Україні є окремі ініціативи, які ми сподіваємося, виростуть в щось таке єдине і перспективне. Врешті багато ж було ініціаторів тої самої Балто-Чорноморської співпраці, але на рівні стратегії державної влади поки що ці обставини не проглядають. Сподіваються, що політичні партії, які вже зараз з чотирьох лап готуються до парламентських виборів, не виключено, що і цього року ще це може статися, включить свої програми. Ось відповіді на питання міжнародного позиціонування України, зокрема і в межах польсько литовсько українсько-британського союзу Молдову щиро запрошуємо. Дякую, колеги. Отже, Валентина, якісь є доповнення, зауваження пропозиції незгоди. Так, немає назгоди, все, все зрозуміло. Але єдине, що просто ну, щодо Білорусі і е, санкцій, то ж просто треба розуміти, що є такий принцип, як е, співмірність покарання тяжкості злочину. І Треба розуміти, що попри те, що Білорусь є безпосереднім учасником і союзником Росії в війні проти України, ну треба все-таки відрізняти відрізняти ну, міру участі цієї те, що білоруський режим, ну Лукашенківський, є безумовно злочинним і те, що він піде. Ну в минуле що найменше да просто шлях, як йде в минуле, чи через трибунал, чи в якийсь інший спосіб, це є очевидним, але просто треба розуміти, що ну, і підштовхувати їх. Знаєте, як остаточно відривати, закривати їм будь-який простір, коли після чого їм не залишиться нічого іншого, як ще й безпосередньо взяти участь. Мається вони зараз безпосередньо брать участь. Насправді я маю на увазі участь своїми збройними силами на території України. Тим більше, що постійно ну, риторика про це ну, ведеться. А щодо того, там, ну, хто що сказав, там, от говорить, там, якесь пресо сказав, ну, давайте згадаємо, що сталося з Вікторією Спарц. Ну про яку також дуже багато говорили, розказували. Тут носилися до деякі... На жаль, з нею нічого не сталося. Ні, ні, то ж ні. Я просто поп... до чого ж з нею нічого не сталося. Що сталося з тими, хто тут розказував про те, що Вікторія Спарц, коротше, і от дивіться, наші друзі тут ставлять під сумнів зброї постачання і всього іншого. Деякі патріотичні канали, і я не знаю це лідери громадської думки. Ну а закінчилося це тим візитом двох сенаторів, які поставили крапку в цій дискусії. Але насправді крапку в цій дискусії поставила голосування пані Спарц, яка голосувала проти да, надання всієї цієї допомоги. Тому ну, треба розуміти, що в умовах, коли точиться не лише... Фізична війна також і інформаційна війна. Ну то треба дуже обережно став. Ну особисто я да, ставлюся дуже обережно, ну, до будь-яких таких от там тверджень, тому що я схильний все-таки в них вбачати ну, бажання знаєте, десь там вбити клин, десь посіяти якісь сумніви, і тому подібні речі. Хоча знов ж таки я не виключаю, що десь за якимись каналами дійсно якісь розмови і ну точилися. Ну я просто не є утаємничим в цей процес. Ну а загалом, ну да. я це думаю, що Білорусь, от ви правильно, що сказали. Я в мене теж постійно це крутилося на думці. Але я думаю, зараз якщо скажу ще про Білорусь, скажуть, що це експансіоністські плани, і потім це підхоплюють всі ці е, рашистсько білоруські якісь помийки і будуть розказувати, що дивіться коротше знову ж таки десь у Києві. Украфашисти виносять план, як е, поневолити волелюбний білоруський народ. Так я зверт е, обращаюсь к е, свободолюбівому білоруському народу, хочу сказати, що. Е, Даже если это произойдет, то цель этого всего не, как сказать, не, пони, не поработить белорусский народ, а наоборот освободить белорусский народ от этого безумного, абсолютно тоталитарного и, главное, периметивного режима, который на сегодняшний день, к сожалению, функционирует в Беларуси. И я говорил это, кстати, и о России тоже. Крах Путинского режима откроет для российского народа огромные перспективы в плане построения нормальной, цивилизованной, развитой страны. Имея такие ресурсы, это абсолютно возможно. Российских народов... Ну, российских народов России, давайте тогда даже так скажем. Граждан России, я не знаю, то есть людей, которые населяют эту территорию. Это... Потому что сейчас, вот я сегодня смотрел, опять же, видел в телеграме, в какой-то российской школе протестуют матери и детей о том, что там школа разваливается, все сгнило и холодно. А на заднем фоне табличка какого-то этого уголовника, который здесь э, запакетирован был. И самое печальное, что эти матери до сих пор не понимают, что есть взаимосвязь. Волонтене, знаєте, от в 90-х роках, коли я був депутатом Київської міської ради, у нас були регулярні зустрічі з білоруськими та російськими муніципальними депутатами. Звичайно, ці зустрічі мали три робочі мови: російську, українську і білоруську. Так, от ми з білорусами користувалися відповідно своїми мовами, не переходячи на російську. Ми чудово розуміли один одного: білоруси добре розуміють українську, а українці добре розуміють білоруську. І відповідно, наші російські колеги опинялися в Ну, інформаційному уваку ну і ч тому, що вони навіть говорячи нормативною російською, вони все одно просували просували цей наратив єдиного народу, Що ми всі, всі одні? Ну якщо ми, ми, ми всі одні, і російська білоруська мова є похідною похідною українською білоруською похідною від російської. То чому ж ви нас не розумієте білоруською і українською? А ми вас російською розуміємо? Що стосується відповідальності, я ну, да, і... включить мікрофону ну, буквально репліку. Батьком української літературної мови вважається Котляревський а батьком російської літературної мови вважається Пушкін. Але Інїда Котляревського було написано ледь не на 100 років раніше, ніж Пушкін почав писати. Тому всі ці розмови про те, хто там від кого походить, ну це є такою рафінованою маячнею, яка не заслуговує на ну, то, щоб але, ми в, про це говорили. Врешті, врешті росіяни постійно на цьому наголошують. Але річ не в тому, що стосується відповідальності Білорусі, от коли у нас звучить тривога за вікнами, тут да? сирена тривога, це ре реакція на те, що з білоруських портів злітають російські літаки. А Буча, Гостомель, Ірпінь, коли заходили туди, Кацапи, то. Вони то вони заходили саме з території Білорусі, тому Білорусь надала свою територію і з цього із цього. Впливає, що вона є співагресором. Пане Олеж. я подивлюся я. Тоді не буду забирати часу, тому що в нас буквально декілька хвилин. а У нас є ще питання. Єдине, що додам до слів пан Костянтин, це те, що частина цих процесів вони відбуваються вже і тут і зараз. Ну наприклад. Та ж дія українська, вона вже синхронізовується зараз, працюють над її синхронізацією з має биватель польським додатком аналогом, Причому український досвід вивчається, але там також має бути і синхронізація частин документів. Тобто, в принципі, ми вже зараз спостерігаємо, як ситуація сама підштовхує до того, що відбувається синхронізація певних процесів. Одразу переходячи до питань, ви їх зачитаєте чи. <гум> так, що що стосується питань так, ну колеги, добре, давайте давайте спробуємо. Я буду... тоді давайте тоді телеграфним стилем. Значить, Джим Торнадо пропоную відкрити філію нашого університету у Франції. Колеги, реагуйте на пропозицію. Не заперечую, пропоную вашому університету відкрити свою філію у Франції. Якщо є якась потреба в допомозі, <гум> звертайтеся. Це тому, що ринок освіти Франції і так доволі щільно е зайнятий. А от є ціла низка інших регіонів, де наші університети цілком себе могли би проявити, поповнити свої бюджети, і це б їх і підштовхувало до іншого більшого якісного рівня освіти. Колеги, а уявляєте собі, коли Поплавський та відкриває факультет перукарського мистецтва в Сорбонні, або факультет Тиктоку в Сорбонні, Це що Поплавський не відкривав, тут, тут, тут в Києві то це в Сорбонні відбудеться. До речі, його по енергію, якщо його енергію дійсно туди б запустити, я би не здивувався, якщо б її відкрив насправді. Так а що думає Китай? Як взаємодіяти з нами в межах нового союзу? Ну власне кажучи, Китай зараз дуже добре зрозумів, що його ставка на Росію на російську перемогу, що мало місце в березні-квітні минулого року. Що вона абсолютно програшна? Китай зараз орієнтується на домовленості зі сполученими штатами, тому ми говоримо, що Великобританія тут може бути дуже важливим провайдером інтересів цього. Союзу в глобальній економіці і Китай позаріс зацікавлений великому європейському ринку, який утвориться завдяки зокрема і створенню такого союзу. Якщо є що додати, прошу китай вкрай зацікавлений в логістичних шляхах, тому що всі прогнозування зараз Ковід, звісно, поламав їх трішки ситуацію з усійсько-українською війною, але все одно відтермінував часі. Але а, логістика світова а, значно повільнішими темпами розвивалася ніж нарощення виробництва в Китаї і ніж спроможність ринків поглинати ці товари. Відповідно, вони вкладалися в порти, в дороги вкладаються рівно для того, щоб а, міжнародна логістична інфраструктура була здатна перетравити той ту кількість і об'єми товарів, які а, продукує Китай і хоче доставляти на перш за все західні ринки. Тому будь-яка кооперація тут логістична, вона перш за все буде цікава саме Китаю. І потрібно розуміти, що те, що Китай не зміг щільно зайти в Україну, тут є і свої позитив, і негатив, зокрема в нашій корумпованості, тому що Китай дуже добре вміє працювати там, де корумповано і централізовано. В нашому випадку нас врятувало, що, хоча ми є корумпованими, але ми є децентралізованими, і в нас немає жорстких ієрархічних структур. Відповідно, купити оптам тут було неможливо, хоча намагалися. Якщо ми зберігаємо нашу децентралізованість, але викорінюємо корупцію, то тоді ми. Фактично, а фактично маємо. А, ми отримуємо такі собі резинові перчатки для того, щоб працювати з доволі токсичним капіталом Китаю, а без а, негативних явищ для себе. Наступне питання. Нік Дмитрієв. реформи вже зараз помітно гальмують. Отже, інвестицій після війни не буде. Ті, хто поїхав, не повернуться, а до них додаються ще і нові безробітні. Найбільш реальний варіант так вважає Нік Дмитрієв. Дмітрів. Колеги ну отже, реф... Раджу не так часто дивитися деякі телеканали. Здається, подивіться, будь ласка, на досвід Балканських країн а, а, повоєнної по Югославії. Ви зрозумієте, що в повоєнну відбудову завжди йдуть гроші. Інша справа, наскільки ефективно можна використати, там якраз ви побачите різницю між різними країнами, між тим, як уряди діяли, як хтось скористався цим по максимуму, а як хтось виключно. Ну, Скажімо, обмінював на скляні буси. От тут для нас є цілий кладі досвіду, який потрібно вивчати, але гроші сюди підуть. Тут буде низька база порівняння. Те, що а, тут будуть низькі зарплати, це зрозуміло, що буде відскок. Відповідно, буде сенс сюди вкладати. Логістичне плече коротке. Тут дуже багато своїх є плюсів, які обґрунтовують те, що гроші просто не можуть не піти сюди. А от як їх ми використаємо? Наскільки ефективно? Це залежить виключно від нас? Так, отже, на питання, питання питання з залу просять сказати про інститут майбутнього. Ну я чесно кажучи, ніяким чином ніколи не взаємодіяв з інститутом майбутнього. У колег є такий досвід. Прошу я, що не хочу про інститут майбутнього. Правда, не знаю, що хочуть почути інститут майбутнього. Ну хороша інституція, одна з українських сінтенків. Я радий, що в Україні з'являються більше сінтенків. Я сподіваюся, що в інституту майбутнього з'являться гідні конкуренти, тому що конкуренція буде народжувати ще кращу якість продукту. Саме те, що в Україні з'явився такий сінтенк. А причому там представники різних політичних груп за ним стояли і стоять. Це вже є показник того, що запит на інтелектуальний продукт на певне стратегування в Україні з'являється і з'являється в політичному полі, що не може не радувати для мене. Це хороший еволюційний і здоровий процес. Так, що стосується про Арестовича, даруйте не буду коментувати Арестовича. Вибачте, будь ласка, глядачі, слухачі. От жодних, жодних колег бажають прокоментувати пана Арестовича. Прокоментуйте. Я не буду я буквально вчора у себе в телеграм-каналі на це написав пост, що не варта, знаєте, геростат для того, щоб хайпануть спалив храм Артеміди фески. Ну, сьогодні в наш цивілізований світ для того самого вже храми можна не полити просто можна базікати в Ютубі і отримувати той самий результат. Тобто я не хочу повторювати помилку громадян Ефесу, да, які заборонили згадувати ім'я Єростата, і ми досі його згадуємо. І підживлювати цей хайп і інтерес ну, до е персонажа, який. Ну, якщо несвідомо, то вже на рівні якогось іманентної своєї сутності не може жити без того, щоб не притягати до себе зайвої уваги, бо вона зайво не буває. Знаєте, говоріть про мене, говорить погано, головне прізвище не переплутайте. Тому якщо ви хочете сказати, просто от це один момент, і другий аспект проблема з Арестовичем полягає в тому, що він об'єднав дві постасі. І на сьогоднішній день дуже важко розрізнити, де він говорить як приватна особа. Як приватна особа, він може говорити де завгодно, що завгодно, і, і в тому, що його багато хто сприймає як людину, яка представляє певну інституцію. А Я, коли ти яку? През... Офіс президента? Ну він є радник голови офісу президента, що накладає, мало б накладати на нього певні обмеження. Ну й безумовно. Тобто, а якщо людина ну, ми, ми, ми були так, державними службовцями, і ми прекрасно розуміємо, що е, ти повинен усвідомлювати. І, і я, наприклад, коли часто зустрічався з людьми, з іноземцями, я завжди кажу, це моя приватна думка. Ну я в жодному разі не уповноважений говорити від імені там, е, апарату Верховної Ради України, де я на той момент працював. Тому ну це і це не тільки його стосується, до речі. Е, першу... і я скажу ще на останок, я коли стажувався в Конгресі. США, Ну і там спілкувався з, з працівниками. Вони говорили, що у них у багатьох контрактах прописана заборона на ведення найсоціальних мереж, тому що вони можуть потенційно володіти інсайдерською не, не таємною інформацією, а інсайдерською інформацією. Або, грубо кажучи, навіть якщо вони цією інсайдерською інформацією не володіють, вони можуть сприйматися аудиторією як такі, що володіють такою інформацією. І тому будь-яка їхня заява може потягнути за собою цілу насну е, наслідки. Тому е, треба просто визначитися. Такого. Ну, ти з красивими, чи з розумними, ти політик, тоді це одна <рес> історія, ти службовець-чиновник, це інша історія. І далі рухатися. Пане Олеже, будь ласка. Власне, Валентин вже майже сказав те, що я хотів. Питання, я навіть прізвище не хочу називати абсолютно байдуже. Його чи інше, а я не буду. А, питання лише в тому: хто ти? От то, як реагувати на цю поведінку, воно залежить від того, хто він. А якщо блогер... Окей, це одна реакція. Бізнесмен інша реакція. Ну, Гаррі Карагодський пише, наприклад, ми ж не реагуємо на те, що там і хороший, і яскравий, і єріс, і все докупи. Не дивлячись на те, що це там топ-блогер, скажімо, і підприємець. Або ти політик, або ти воїн. Питання: якщо ти воїн, чого ти в студії, а не воюєш? Якщо ти політик, то тоді візьми політичну відповідальність і неси її. Якщо ти блогер, то тоді не апелюй до ксіви. Тому що тоді ти говориш виключно від себе і все то. Якщо ти експерт, то тоді давай експертизу. Тому що твоя думка буде сприйматися як експертна. Якщо ти сказав, що щось хтось там збив, то це ж сприймаючи це сказала, людина обізнана. Якщо ти державна людина, то тоді розумій відповідальність за те, що ти сказав, що ти підставляєш державу, сказавши це. Просто лише питання: хто ти? І це для мене найважливіше з точки зору імунітету в суспільстві. Тому що там може бути будь-яке прізвище. Але суспільство має завжди ставити питання: хто ти, хто нам зараз говорить? В якому статусі ти це говориш? І тоді, залежить від цього, можна спитати. Тому що якщо ти блогер, то та без проблем, які питання, в принципі. Да? А служба безпеки має подивитися, чи немає тут співпраці, та немає, ну окей, кожен вправі говорити все, що завгодно. Якщо ти при цьому експерт, то тоді, вибач, витримуй експертну дискусію. Тоді зараз іди і свою позицію. Якщо ні, ну ні, політик. для початку покажи, що у тебе є профільна освіта і досвід роботи в цій сфері. Бачите, і можна ще це... останню репліку буквально. Що, про то може... ні, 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 не, не про а про суспільство. Проблема цієї ситуації ще полягає не в тому, хто що говорить. Проблема в тому, хто кого готовий слухати не, і довіряти. Тому не, не, буквально не, не. з самого початку війни зразу говорили, що, будь ласка. Слухайте лише інформацію від офіційних джерел, тому що вони несуть за цю інформацію. Відповідальність. Колеги даруйте, нас все-таки до е, теми. Ноу Раша Столік пише це, якщо нас візьмуть до ЄС. Тобто йдеться про цей союз, про який ми говорили України, Литви, Польщі, Британії. Краще опишіть взаємини України і Туреччини після війни. Що буде на морі? Економіка, Крим. Ну, панове, ми розуміємо, да, що це ще на один круглий стіл, тому ми, ми, ми переносимо це на. Далі цей же автор. Річ Посполита створювалася проти уваги Російської Федерації і Туреччини. А новий союз може нести загрозу як Росії, так і Туркам. Це на повному серйозі. Це, це написано. Я думаю, окей, ми не будемо не будемо. Це... Ні, лаконічно скажемо, насправді Річ Посполита це робиться, створювалася це проти Тевтонського це ордену в першу чергу. Так. <кхух> а мені зовсім сказали Естонською. Даруйте, даруйте, даруйте. Так, колеги, будемо. Я 20 секунд. Перше. ЄС. Потрібний, але не обов'язковий фактор, будь-які інтеграційні проекти можуть відбуватися і без входження в ЄС. Але, звісно, це би значно посилило. У випадку, якщо це союз середині, ЄС чудово, у випадку, якщо це союз на прикордонні ЄС гірше, але також може бути. З приводу Туреччини це окрема дискусія, але одразу раджу подивитися на. Геополітичні цілі, скажімо, і нормативні документи, частина їх несе, і заяви, і проекти розвитку, які реалізуються Британією в турецькому напрямку. І тоді ви зрозумієте, що... чому, зокрема, в цьому Союзі обговорюється роль Британії. Колеги, от мені сподобається, як візуальний простір в Києві міняється. З'явилася кав'ярня, називається Бар-Яхтар, Бар Байрактар, байрактар. Це з'явилася кав'ярня, називається Хаймарс. Ну, так, так, ще є питання, так? Гаразд. Я на, на, сам, на сам кінець нам пишуть: слава Україні! Литва з вами, слава Литві! До зустрічі! Спасибі, колеги, за ними. участь.